На Прикарпатті рубають ліси. Гірські схили Карпат лисіють буквально на очах. Активісти кажуть, знають імена кришувальників незаконної лісозаготівлі, а лісники стверджують, пиляють закону. Аргументи стрін слухали мої колеги. Лисігірські схили відніються ще за кілька кілометрів до села Мислівка. Однак реальні масштаби катастрофи можна оцінити, лише заїхавши в саме село. Куди не кинеш оком, суцільно одні пеньки. Село зрубали повністю. І наліво, і направо. Де є під'їзд, деякі під'їзди, вони все тут рубають. Все рубають. І рубають не те, що воно згнило, а рубають, щоб було ділове. Місцевий активіст Василь Мельник розповідає, з незаконними виробками бореться вже не перший рік. Колись, каже, і сам був лісорубом, тому всі схеми розкрадання лісу йому добре відомі. Найчастіше лісники підробляють документи, видаючи добротний ліс за низькосортну деревину. Або ж використовуючи під час перевезень по кілька разів одні й ті самі талони на кругляк. Приїхали еколог, все, знайшли ділянку, зафіксували на відео, всі заміряли пні і взяли по кошторису, що є державі убиток на 173 тисячі. Після всякої розборки, після слідства, то все, після сюди списали все і нічого не добилося, нікого абсолютно не доказали. Захисників лісу в селі назбиралося небагато, а роботи в Мислівці немає, тож більшість людей живе за рахунок лісозаготівлі. Населення де працює з цього села? В лісі. А що робить в лісі? Та ліс рубають. Працівники лісництва запевняють, усі вироби обґрунтовані і планові. На запитання про незаконні вирубування відповідають так. Незаконні рубки є? Це були одиночні випадки. Є лісова охорона, працює, контролює ту справу, але масового такого немає. Були прокуратура раз, другий, третій раз. Всі справи там. Які ще незаконні рубки? Я думаю, вважаю, якщо б стільки справ було дійсно незаконні рубки, то вже із нас ніхто б не працював з вас. Проте активіст запевняє, справи просто заминають. За його даними, цей бізнес кришує начальник районної поліції. Мовляв, у нього тут навіть своє лісозаготівельне підприємство зареєстроване на його племінників. Та правоохоронець усе спростовує. Ваші родичі, племінники мають якесь відношення до лісозаготівлі? Жодних. Жодних. Ні родичів, ні племінників, отих, яких стверджує Мельник, Сабани він там називає. Я жодного відношення до них не маю. Вони ніякі не мої родичі. Тим часом активіст домігся, аби виробами лісу в Мислівці зацікавились співробітники СБУ. Тож найближчими днями в село нагряне чергова перевірка. Магда Краєва, Жанна Дудчак, Зіновій Автонас, телеканал «Інтер».